Протистояння між людьми і міліціонерами у Фастові сьогодні, штурм райвідділу у Києві минулого тижня. Після врадіївки правоохоронці все частіше стають ціллю людського гніву. Та замість аналізу причин, міліціянти готові із зброєю захищатися від народу. Принаймні, можливість розгортання такого сценарію обговорюється на офіційному форумі співробітників МВС. Тут деякі гарячі голови пропонують розібратися із громадянами без зайвих слів. Я думаю, що ви до кінця не осознаєте, що надвигаються якісь сили на самом деле. Когда еще было подобное? Вспомните. Если сейчас не пресечь, будем потом фонари украшать. Поэтому уверен, что в этот непростой для общества момент нужно действовать принципиально и со всей строгостью, не оглядываясь на всякую либеральную болтовню. Только пресекающие действия, жестокие, прекратят этот врадиевский синдром. Это вы, Феликс, идеологию гражданской войны толкаете. Если такое случится, то, скорее всего, они вас, получится, затопчут. Я бы не был так уверен, что силовые действия прекратят врадиевский синдром. Это Киев, и реакция народа непредсказуема. 4,5 миллиона, мягко говоря, недовольних властью – это пороховая бочка. Лично я бы не рискнул, а дальше посмотрим. Протистояння народу та міліції немає, впевнений ветеран карного розшуку В'ячеслав Картавих. Насправді це влада за допомогою правоохоронців намагається залагодити конфлікт. І замість того, щоб вийти на діалог, виставляє міліцейські кийки та щити проти людей. Це за радянських часів міліція була з населенням завдяки підтримці державі, профспілок та добровільних народних дружин. Сьогодні ж люди в погонах виконують лише замовлення влади. І причина тут – від застарілого закону про міліцію до відсутності кваліфікованих та інтелектуальних кадрів. Зараз, на жаль, ми прийшли вже друге покоління. Діти вчорашніх преступників, які були виховані в преступній сім'ї, вони сьогодні носять форму і погони. Все рядом. І, відповідно, творять чудеса. Якщо раніше люди приходили в милицию, как говорится, по зову сердца, то сейчас они идут, во-первых, поступают. Чтобы поступить, надо заплатить определенные деньги. Поступить на работу тоже нужно заплатить определенные деньги. И он приходит и делает уже не служение народу, не служение отечеству, он уже делает работу, с работы делает бизнес, то есть зарабатывает этим деньги. Народне обурення – наслідок довготривалого невтручання та бездіяльності з боку, в тому числі контролюючих органів, впевнені правозахисники. За їх даними, кожні 40 секунд в Україні до когось застосовується катування. Однак побачити притягнених до відповідальності правоохоронців саме за статтею катування не можна, адже таких просто немає. Навіть після рішень Європейського суду з прав людини винні правоохоронці продовжують носити погони. Наказаних по цим фактам немає. Прокуратура не возбуждает, ну, раньше не возбуждала уголовные дела, а сейчас просто не расследует то, что должна расследовать в отношении милиции. Практически писать заявления и там, годами их потом обжаловать, отказы, постановления об отказе, возбуждении уголовного дела, а теперь о закрытии производства. На це не кожен пойде. Ситуація за класиком. Коли низи вже не можуть, а верхи не бажають. Однак братися за вила – найменш ефективне рішення. Змінювати потрібно всю систему. Адже причина такої поведінки міліції – у впевненості представників влади у власній безкарності, кажуть політологи. Ну штурмуємо ми ті здання. Ну хорошо, ті ж пацани, які там, синов'я ваших знайомих, сусідів, які в погонах. Ну дайте ви їм в морду. Ну далі що? Они что, олицетворяют прямо власть, они что, принимают решения. По сути это дело, они только, как знаете, такая, ну, пелена, что ли. Она ж, это не суть этого режима. Не они принимают решения, не они отвечают за общие практики власти. Харків'яни хоча й підтримують народні протести, бо не довіряють правоохоронцям. Хапатися за вила не поспішають. Я підтримую людей, які борються за справедливість, але фактів я не знаю, тому судити ні одну, ні вторую сторону я не можу. Зараз правоохоронні органи, які повинні людей охороняти, ми наоборот починаємо їх боятися. В умовах великого міста немножко по-другому все. Опять же, менталітет немножко другий у людей, і, в общем-то, тут и правоохранительные органы больше власти имеют, и у них больше сил и средств. Это же не село все-таки. Так що тут це буде другий сценарій. Політологи ж кажуть, гарячіше може стати вже восени, коли більшість українців повернеться з відпусток. Оксана Чепуренко, Андрій Радіч, Володимир Борах, агентство телевидения новості.